Те, що відбулося вчора в Верховній Раді, по-іншому, як антиукраїнським шабашем, назвати неможливо. Відбулось голосування з грубим порушенням Конституції України та регламенту Верховної Ради. А найголовніше, відбулася цинічна спроба наруги над базовою національною цінністю, збереженою не одним поколінням українців, батьківщині та її, та й за кордоном, українською мовою. Я переконаний, що ця спроба знищити мову багатомільйонного українського народу, як і всі попередні, зазнає невдачі, а її ініціатори вже незабаром опиняться на смітнику історії. Події, що відбулись вночі, продемонстрували, що попри літні відпустки, попри певну відсутність в Києві від студентства, люди дуже активно реагували, запротестували стосовно спроби подальшої русифікації України. Фактично прес-конференція президента перенесена, спікер парламенту подав відставку, люди відчули можливість протидіяти спробам цілковитого домінування російської мови на території Києва та, власне, цієї України. Я думаю, такі громадські активні позиції якраз вихід з тої ситуації, що складається, не допустити цілковитої русифікації України.